тільки мікрос. Просто. Там був ще колись. Ну зараз вже епіцентр, там був інший сорт фармату, техніки і так далі. Будівельні. Тепер став епіцентр. Це для відпочинку, можна всередині спати. До автомобіля прицепляєте. Зверху скло, з боків скло. І подорожуєте. Зайшов не про місто, тому тут дуже багато людей. Люди з передмісту від'їжджають скопатися. Там ще один вихід. Сходу на другий повод, ми зараз поїдемо з палатом. Скалатор Денис. Фокстрот. Готова техніка. Одяг тут все є. Гривники.
на парковку, ну, заходить там холодно. У всіх парковках холодно там. Не люблю туди заходити. Це зараз мені не було, але я так думаю, тому що в інших тобі. Кінотеатр і льодовий куток. Бачите, куди вони тут кататися. Люди стараються тримуватися, маска ходять. Тоже центр вакцинации. Ну, это, в принципе, весь новый пол. На елоке. Подмок. І парковка стрижку.
такий гіпермаркет. Книгарні є ще. Де зараз все, що на зім? Прикурість.